Друзі, ви почали курс, це дуже круто. В курсі є слова, речення, додаткові статті. Так, я вам все там розповідаю, що там є. Додаткові книги. Ви можете читати казки, виписувати слова в словничок, я завжди кажу. Але я створила ще ось такий метод. Бачите, в одному каналі 5 тисяч аудіо. Клікайте на закріплене, інструкцію я даю. Є рівні польської А1, А2, Б1, Б2, С1, тобто ви можете купити навіть А1, там дуже низька ціна, і це, знаєте, що це є? Це є полегшення, наприклад, от ви вчите зі мною граматику, це є полегшення вам, щоб ви вчили слова, речення, не шукали їх в статтях, хоча можна і так шукати статтю на певну тему, яка вас цікавить, вписувати слова в словник. А це крутий спосіб, от ви зараз вивчаєте мову, всі базові слова, от ви мене питаєте, Оля, а слова на тему таку-то, а слова на тему таку-то, де їх брати і так далі. Ось закриті телеграм-канали, от бачите, там є люди, які купили ось це, і я вам дуже раджу це придбати, от ви придбали курс, придбати ось ці словники розмовники. Тому що граматику, правила вимови я вам даю в всіх своїх курсах, а це порівнях суто теми і слова. От вимови ми послухаємо. Drink alkoholowy, наприклад, mojito, коктейль. Most, pomost, над rzeką. Чи мусиш іść до праці? Чи он мусі умить наче? Chciałbym się wymeldować. Latać samolotem. Jutro lecę do nowy. Uwaga pod nogi. Увага, ступінь. От бачите, є вимова, є переклад, і найголовніше, що такі ж самі є з інших мов, і тут працює метод повторення. От ви пройдете один канал від початку до кінця, ви вже запам'ятаєте ці слова. Тобто, як запам'ятовувати слова, це теж крутий метод. Є сайт, ви переходите на сайт, можете і на карту оплатити, так? Або можете на сайт, або купити всі одразу рівні, або той рівень, який вас цікавить. І такі ж, я кажу, є з інших 8 мов. Англійська, іспанська, французька, німецька, турецька, португальська, чеська. Тобто, з інших мов я створила словники і розмовники із польської, але з польської ще є курс. Ну, з англійської ще курс по часах, так? Але будь-яку іншу мову ми можемо вчити навіть суто за словами. Але так як вам потрібно знати мову і спілкуватися, то, звісно, вам потрібна граматика і вимова. Ми це з вами і вчимо. Але якщо потрібно швидко і легко вивчити будь-яку іншу мову, ви можете брати з інших мов ці словники-розмовники. А я вам даю ці словники-розмовники з польської, щоб ви полегшили собі запитання зі словниковим запасом. А тому, якщо у вас хромає, так скажемо, словниковий запас, купуйте і навіть не думайте, тому що тут 20 тисяч аудіо по рівнях і по темах, в одному рівні 5 тисяч аудіо, тому це дуже-дуже крутий спосіб вчити нові слова. От тут собі детально опис почитайте, ну і чекаю вас в каналах. Все, дякую вам за увагу, па-па.